Новини на першому діловому у студії Інна Мазуркевич. Вітаю. Виконувач обов'язків міністра енергетики Юрій Вітренко написав заяву про звільнення. Про це повідомляють джерела одного з українських видань. Кажуть, він вивіз особисті речі з міністерства ще два тижні тому. Передбачалося, що після поїздки вітренка з президентом Володимиром Зеленським з робочим візитом у Катар ситуація може змінитися, але в підсумку виконувач обов'язків міністра все ж таки вирішив піти. Боротьба за ласи шматок чи переділ сфер впливу між українськими олігархами нафтопродуктопровід Самара західний напрямок, який було конфісковано відповідно до накладених санкцій РНБО у депутата та бізнесмена Віктора Медведчука. Може перейти в управління іншого українського олігарха Ігоря Коломойського. Про таке заявляють в експертному середовищі. Є інформація про передачу магістрального нафтопроводу Самара Західний напрямок під контроль «Укрнафти». Про таке заявляють у експертному середовищі. Нагадаємо, нафтопровід конфіскували у Віктора Медведчука відповідно до накладених на олігарха економічних санкцій РНБО. Після того було накладено арешт на частину нафтопроводу. Майно об'єкта передали національному агентству з виявлення розшуку та управління активами, одержаними від корупційних злочинів. А Арма одразу ж і оголосила конкурс на управління майновим комплексом та виставила. Досить цікаві вимоги до потенційного власника. Він повинен мати ліцензію на транспортування нафтопродуктів магістральним трубопроводом України та відповідний досвід не менше п'яти років. А таким вимогам відповідає тільки УкртрансНафта, яку контролює олігарх Ігор Коломойський, зазначають у експертному середовищі. кажуть, воно і не дивно, бо до агентства вже неодноразово виникало чимало запитань щодо ефективності його роботи та непрозорої кадрової політики. І прогнозують, що передача олігарху нафтопроводу ще біль більше посилить і без того, чималий вплив на паливний ринок України. За декларування недостовірної інформації так і залишиться непокараним. Вищий антикорупційний суд повторно закрив кримінальне провадження проти екс-міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика. А це завдяки скандальному рішенню конституційного суду про скасування кримінальної відповідальності за брехню у деклараціях. Прикметно, що друге кримінальне провадження було порушене за ініціативою самого високопосадовця. Навіщо Насалику була судова тяганина розлогіше? Дале Сам ініціював проти себе відкриття кримінального провадження, сподіваючись на відбілення репутації, адже розумів, що покарання не буде. Вищий антикорсуд суд повторно закрив кримінальне провадження за недостовірне декларування екс-міністра енергетики Ігоря Насалика. Причина клопотання прокурора про закриття на підставі скасування Конституційним судом кримінальної відповідальності за брехню у деклараціях. Сам Насалик та його адвокати заперечували проти клопотання і наполягали на подальшому розгляді справи, адже скасував. Вання кримінальної відповідальності за недостовірне декларування має стати правовим наслідком ухвалення судом виправдовувального вироку, а значить, має характер реабілітації. Захист ігоря насалика також наполягав на тому, що тривале кримінальне переслідування через висвітлення у змі негативно вплинуло на репутацію підзахисного. А закриття ваксом справи у листопаді минулого року ніяк не вплинуло на її відновлення. Тому насалик оскаржив закриття в апеляційній палаті вищого антикорсуду. На початку березня 2021-го справа була поновлена і призначена до нового розгляду, але заслухавши учасників судового процесу і дослідивши матеріали справи, ВАКС постановив, що вважає необхідним закрити дане кримінальне провадження згідно зі скасуванням закону про брехню в деклараціях. Ми зробили так умисно. Так, Київський міський голова прокоментував ситуацію з видачою спецперепусток на київський транспорт. За його словами, міська адміністрація видала 500 тисяч перепусток, передусім медикам, військовим, поліції та тим, хто займається водопостачанням, теплопостачанням і електрикою. Втім, цього виявилося недостатньо, аби забезпечити працівників об'єктів критичної інфраструктури. Чому їздити дозволено не усім? Наші журналісти розбиралися. Перепустки не для всіх за перші кілька днів обмежень на перевезення в транспорті. Стало зрозуміло, що КМДА не впоралася із покладеною на неї відповідальністю забезпечити перепустками у транспорт працівників об'єктів критичної інфраструктури. Усього спеціальних посвідчень надрукували півмільйона. Пізніше виготовили ще 100 тисяч. Тепер у київській мерії кажуть, видача остаточно завершена. Розподілили перепустки таким чином: 152 тисячі отримали заклади охорони здоров'я та фармацевтики. Працівникам промислової сфери виділили 104 тисячі. Центральні органи виконавчої влади отримали 81 тисячу перепусток. Військовослужбовці, рятувальники, правоохоронці та органи судової системи 72 тисячі. Комунальники 46 тисяч медійникам видали 4 тисячі 700 перепусток. А заклади культури, релігійної та ритуальної сфери отримали 2 тисячі 700 спецквитків. У адміністрації кажуть, забезпечили перепустками всіх, хто цього потребував. Та реалії зовсім інші від понеділ. Біля входів у метро та на зупинках автобусів, тролейбусів та трамваїв. Значні скупчення. Люди намагаються потрапити на роботу. Багато з них пропускного квитка не дочекалися й досі. Ви бачили, скільки людей в понеділок намагались потрапити в транспорт. Це все представники критично важливих предприємств. Питання. У нас локдаун, а люди продовжують поводитись, нібито всі все чудово. І на якої пандемії немає? Однак, як свідчать численні скарги, запити та гнівні дописи серед людей, які досі не мають змоги дістатися робочих місць за спецперепустками. Є і медики, і рятівники. Не отримали достатньої кількості спецквитків і працівники першого ділового телеканалу. Замість 70 спецдозволів потрібних для безперебійної роботи каналу. КМДА видало лише 30. Журналісти телеканалу знову намагалися отримати коментар від адміністрації з поясненнями, чому так сталося. Однак, поки відповіді не отримали. Проте одержали. Чергову обіцянку цього разу оперативно реагувати на запити від змі. Збитковий енергоринок у фінансовий план державного підприємства заклали 450 мільйонів гривень чистого збитку. Ця сума є результатом запланованого нарахування резервів сумнівних боргів. Проект фін е фінансового плану не передбачає отримання доходу від реалізації продукції через припинення діяльності з продажу електроенергії. Таким чином, у поточному році енергоринок має здійснювати діяльність з погашення заборгованості, а джерелом фінансування, які в попередні роки мають бути штрафи від контрагентів, а також кошти, що надходитимуть як погашення боргів за минулі роки. Очікується, що виплати на користь держави складуть 78 мільйонів гривень. Провайдер мережа Ланет поскаржився у антимонопольний комітет на великі українські медіагрупи. кажуть, їхні дії не конкурентні. Щороку вони підвищують плату за послуги для абонентів та навіть шантажують провайдера відключеннями. Деталі знають наші журналісти. Великі медіагрупи порушують законодавство про захист економічної конкуренції. Провайдер мережа Ланет поскаржився на таке в антимонопольний комітет. Йдеться про 1+,1 плюс медіа, Медіагруп Україна, Старлайт Медіа та Інтермедіагруп. Ланет заявляє, з 2016 року, отримавши достатній рівень популярності, телеканали ініціювали перехід на платну модель відносин із провайдерами. За нею медійники дотепер отримують плату за кожного абонента. За чотири роки сума, яку провайдери виплачують медіагрупам за одного користувача. Зросла майже у шість разів з 4 гривень 95 копійок у 2017 році до 28 гривень 10 копійок у 2021. Окрім цього, телеканали регулярно намагаються втручатися у господарську діяльність провайдерів. Одним із найгучніших таких випадків був тиск з боку 1+,1 медіа влітку 2020 року. Тоді канал добивався вимкнення незалежних телеканалів, що не кодують. На супутнику. Як покарання ланету 1+,1 плюс медіа відключили свої канали на чотири дні. Зростання ціни на телебачення для абонентів це наслідок вимог «Медіагруп». Однак навіть їх виконання не гарантує, що медіагрупи зі своєї сторони будуть дотримуватися укладених договорів, скаржиться провайдер. І далі про новини компаній та ринків у нашому огляді. Річний тариф на газ з 1 травня запроваджується в Україні. Він передбачає фіксовану ціну для населення. Тариф діятиме до 30 квітня наступного року. Таке рішення ухвалила НК РКП. Зазначається, що таке рішення убезпечить побутових споживачів від цінових коливань на ринку природнього газу. В той же час постачальники палива матимуть можливість пропонувати інші комерційні пропозиції для споживання побутовим споживачам. До 25 квітня вони повинні провести розрахунки тарифу та опри. Прилюднити їх на своїх сайтах. Удвічі упав пасажиропотік через аеропорт Бариспіль. За перший квартал він обслужив понад 1 мільйон 206 тисяч людей, і це на 50,5% менше ніж торік за цей же період. При службі аеропорту повідомили, що у п'ятірці найпопулярніших напрямків у березні – шейх Хургада, Стамбул, Дубай та Мінськ. А от найскладнішим періодом були минулорічні березень і травень, коли регулярні рейси були призупинені, і аеропорт обслуговував тільки спеціальні рейси. Уряд розблокував фінансування проєкту запуску українського супутника з дистанційного зондування землі Січ 21 Фінансування проєкту здійснюватиметься за рахунок держбюджету та гроші проєкту циклон 4. Щоправда, скільки саме коштуватиме запуск українського супутника, урядовці не уточнюють. Зазначу, що у 2015 році говорили про 98 мільйонів гривень. Тоді за ці гроші виготовити космічний апарат зобов'язувалося держпідприємство Південне та проєкт, так і не реалізували. Тепер уряд обіцяє запустити супутник до кінця цього року. Нагадаю, раніше міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олег Уруський заявляв, що Україна веде перемовини з компанією SpaceX ілона Маска для запуску власного супутника Січ 21 Та у державному космічному агентстві цю заяву спростували. Зазначимо, востаннє в такий супутник Січ 21 Україна запускала 10 років тому. До половину свого бізнесу може продати найбільша державна нафтова компанія Сауді Арамко, як повідомило видання «The Wall Street Journal», йдеться про 49% активів, а потенційний покупець консорціум із американських, китайських і місцевих інвесторів. Орієнтовна сума від 10 до 15 мільярдів доларів. Як зазначають експерти, нинішній крок Сауді Арамко це ще одна спроба монетизувати великі нафтові активи Саудівської Аравії. Саме з приходом до влади принца Мохамеда Бін. Салмана Королівство стане охочіше залучати іноземних інвесторів в обмін на контроль над нафтовою промисловістю. Лістинг акцій найбільшої державної корпорації Монарх просував упродовж кількох років, перш ніж ухвалив рішення про лістинг невеликої частини компанії на місцевому ринку. Багаторічна патентна війна мобільних компаній добігла кінця. Йдеться про судові суперечки Nokia та Lenovo. Два роки тому фінський виробник мобільних телефонів позвався проти китайського постачальника комп'ютерів, начебто через порушення 20 патентів на технологію стиснення відео. Справи було відкрито у Сполучених Штатах Бразилії та Індії, та ще шість у Німеччині. У відповідь Lenovo подала позов проти Nokia у Каліфорнії. Портфель патентів фінської компанії містить 20 тисяч сімейних ліцензій, зокрема, і понад на 3,5 тисячі патентів для стандарту технології 5G. яких фінансових умов досягли сторони, не розголошується. Як повідомили в Nokia, китайці погодилися на чисту компенсацію. Збагачують уран попри мирні переговори. Представники Ірану у відні заявили, від початку року виготовили вже понад півсотні кілограмів збагаченого на 20% урану для створення ядерної бомби. Цього замало та за умовами договору 2015 року максимально допустима цифра 3,5%. 55 кілограмів, збагаченого на 20% урану, виробив Іран із січня цього року. Про це з посиланням на тамтешню владу повідомила агенція Reuters. І це після того, як у Відні Тегеран і Вашингтон провели, за їхніми ж словами, конструктивні непрямі переговори щодо відновлення ядерної угоди 2015 року. Про нові здобутки заявив представник організації з атомної енергії Бехрус Камалванді, додавши в недалекому майбутньому планують вийти на рівень до 10 кілограмів на місяць або 120 кілограмів протягом року закон про зобов'язання посилити ядерну позицію. Парламент Ірану ухвалив торік у відповідь на вихід Сполучених Штатів із ядерної угоди до каденції Дональда Трампа. Про збагачення на 20% за дозволених 3,5% тегеран заявив у січні. Роботи відбуваються на підземному заводі у Фордо. Це таємний об'єкт, збудований у середині гори, щоб витримати повітряне бомбардування. Збагачений від 3 до 5% уран можна використовувати. Овувати лише в енергетичних реакторах на 20% у дослідницьких і експериментальних установах. Створювати ядерну зброю можна за показника у 90% і більше. У лютому, зі звітом щодо ситуації, виступила МАГАТЕ. Мовляв, Іран почав виробництво металічного урану. І на цьому в мене все. Більше інформації для вашого бізнесу. Шукайте на сайті ФБІ. Залишайтеся з першим діловим.